Вибираєш ти, як жити мені. Поцікався, подумай, проаналізуй. Молоді люди Коломиї провели аполітичну акцію. Закликали людей бути свідомими у виборі народних депутатів, не продавати свої голоси та ретельно вивчити біографії кандидатів. Детальніше про незвичний захід Надії Плюхіна. Молоді дівчата та хлопці роздають листівки коломиянам та гостям міста. Тут вони просять людей проаналізувати життя та діяльність кожного кандидата в народні депутати, з'ясувати, які цінності він має та чи не був прибічником режиму президента-втікача. Ми роздаємо листівки, голосуйте свідомо, не продавайте свій голос за гречку, думайте, за кого голосуєте, це ж нам жити в цій країні і думати про наше майбутнє. Тут ще роздавали ось такі от конвертики з написами «Стабільне майбутнє», «Боротьба з корупцією» та інше. Відкриваємо один із них і дивимося, що тут цікавого. Обіцяного 3 роки чекаю. Сподіваємося, що у нашому випадку ситуація буде кращою. Організатори акції в центрі Коломиї поставили стіл. На ньому пакети з гречкою. Цим намагалися дорікнути тим, хто хоче продати свій голос та застерегти усіх не робити цього. Люди не проти. Кажуть, продаватись – це ганебно. Вибирати тих, які достойні цього, не за гречку. І хочу, щоб Україна процвітала. Також на площі Відродження поставили банери. На них потенційні кандидати у народні депутати. Лише без облич, тому кожен зміг відчути себе народним обранцем. Чуть не як президент. Представник громадської організації, яка, власне, і провела цю акцію, розповідає, основна її мета – це нагадати громадянам про те, що вибір 26 жовтня має бути свідомим. Сергій Коцюр каже, важливо, аби люди ретельно вивчили діяльність усіх кандидатів і не продавали голоси. Взяли стіл, на який ми поклали гречку як символ продажності голосів. Ми розписали обіцянки, які в основному дають наші кандидати, які нічого не варті насправді. Це обіцянки. І ми просимо коломиян, в першу чергу, людити людей по справах, по тому, як люди живуть, які вони мають життєві досягнення, як вони заробляють гроші, як вони представляють нашу громаду і як вони будуть працювати і надалі. Кандидати змінюють обличчя, вони змінюють одяг, проте незмінними залишаються їхні обіцянки. Сподіваємося, тепер українці оберуть гідних народних депутатів, які захищатимуть наші інтереси у Верховній Раді і робитимуть все для рідної України.